Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі Квазарник.UA. Мене звати Микола. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це. Вам не важко, мені приємно. Отже, друзі, я сьогодні в лісі на пошуках з квазарчиком. Іду я в нове, невідоме для мене місце. Зараз знаходжуся теж в місці, в якому я ще не бував жодного разу. Так, робимо таку невеличку розвідку і йдемо в сторону. На карті знайшов хату лісника. От ми в ту сторону будемо з вами рушати і по дорозі щось шукати. Значить, у мене є сигнальчик перший. Давайте разом з вами його подивимось, послухаємо і піднімемо. Поїхали. Отже, друзі, у мене сигнальчик. Ось так, якщо подивитися, тут видно дуже стара дорога. Вона вже фактично по ній ніхто ніколи не їдуть. Але є така, іде ось вниз, іде така виямка. Тут колись була дорога стара. От я так зверху спускався, попри дорогу, і спіймав чіткий сигнальчик. Друзі, я вже його викопав. Чіткий сигнал. 39, не міняється ні вправо, ні вліво. І, друзі, я вже краєм ока побачив свою знахідку. І хочу з вами в нею теж поділитися. Друзі, дивимось, дивіться. Перший сигнал. Ну, не перший, можна сказати, другий. Першим сигналом було половинка підкови. А це у мене другий сигнал. Кольоровий такий. І, друзі, ви бачите, це колечко. Колечко і ціле. Я просто в шоці. Це моє друге кольцо таке. Одне я знаходив, правда, зламане. Ось це ціленьке. Дивіться, яка краса. Все починається супер. Я уже радий. Тут є якийсь малюночок, друзі. Не знаю, що воно таке, дивіться. Ось такий малюночок. З кружечки, чи що, це не знаю. Хто може підсказати? Ну, я думаю, це, напевно, середньовіччя. Можливо, і ні. Ось така, друзі, знахідка приємна. Це крутяк. Все, я продовжую пошуки. Не перемикайтесь, дивимось. Перший сигнал і гарна знахідка. Значить, сьогоднішній коп повинен бути гарним. Ну все, поїхали. Що ж, друзі, у мене сигнальчик. Ось іду я такою дорогою. Не знаю, стара вона, не дуже стара, але бачу, що тут їздять на неї. Сигнальчик 78 по VDI, сильний, під верхом, з перегрузом. І вискакує ось така знахідка, друзі. Ось така пряжечка. Не знаю. Не дуже глибоко вона й була. Ось бачите, яка глибина. Можливо, навіть сучасна якась. Вона якась така, ніби якісь елементи посріблення. Ну, давайте зараз спробуємо сфокусувати. Ну, сигнальчик такий, ніби мідний. Можливо, латунь, це бронза, не знаю. Ось дивіться, ось така пряжечка. Ось тут видно, ну, ніби посріблена. Ось. З цієї сторони так. Можливо, я помиляюся. Ну, якось так, а ми продовжуємо. Не падаємо духом. Коп тільки почався. Все, дивимось. Що ж, друзі, іду я так дорожкою, пікаю.
гільзи попадаються, ну, поки нічого цікавого. І я нагадую, я йду в сторону будиночка, де стояла хата лісника. Ну, я майже вже дійшов, і ось по дорозі натрапляю на ось таке. Таке построєння, можна сказати. Ось такий будинок. Ну, це не хата лісника. Хата лісника трошки далі, по ідеї, мала би бути по карті. Ну, ось такий будиночок. Це сучасний він. Не є дуже. Ну, тут як завжди. Кругом сміття, куча пробок, від пива, горілки і тому подібне. Ось такий склад. Не курити пише. Тут пише у нас склад М. Кучерівського мисливського лісництва, чи що там, чи не бачу далі. Склад. Заглянемо, що у нас там всередині. Надіємося, кабана там нема. Це гамак. Бачимо. Всередині. Висять носки з конопельки. Сушуться. Сіно. Шкура. Це не шкура, друзі, це у нас лис. Тільки він скончався. Лисиця, лис. Ось така штука по дорозі нам попалася. Неочікувано в лісі знайти будиночок якийсь. Закриваємо все на місце. Так. Ну. Ось так якось. Ну, я продовжую свої пошуки. Ось так. По ідеї, по карті нам потрібно йти ось туди, пробиратися. Десь там. Можливо, десь там, в тому вже лісочку. По карті стояла хата лісника. Зараз ми її будемо шукати. Все, дивимось, не перемикаємось. Що ж, друзі, у мене сигнальчик 60-59, поверхневий. Я викопую, ось така знахідка у нас, це гудзичок. Радянський поки що, так. Ось такий гудзичок. Маленький. Бачимо зірочку. Ну, в принципі, якось так. Нічого страшного, ми не падаємо духом. Пошуки тривають, не перемикайтесь. Друзі, хотів би порадити вам хороший сайт для придбання недорогого, якісного прибору для металопошуку. Чудовий пристрій як для починаючих, так і для людей, які давно займаються металопошуком. Тут ви зможете замовити як і сам металодетектор, так і різні датчики до нього. Датчиків дуже великий вибір, починаючи з частоти 4 кГц, закінчуючи 20 кГц. Також є датчики для такого відомого металошукача, як Garrett Ace-250. Також можете познайомитися з комплектацією прибору і тому подібне. Дуже велика база відгуків про сам прибор, про його роботу, про знахідки, які ним знайдені від реальних людей. Виготовленням займається хороший майстер, який добре зарекомендував себе в просторах інтернету, це Роман Коваль. Ось його сторінка в соціальній мережі Facebook та відеоблог на YouTube. Тут ви зможете переглянути цікаві відео про роботу та знахідки пристрою, а також детальну настройку металошукача. Всім починаючим кладошукачам і не тільки раджу замовляти металодетектор саме тут. Що ж, друзі, є сигнальчик у мене на дорозі, ось так іду я дорогою. Сигнальчик паршивенький, такий можна сказати. То чорним, то 60, то 70. Ну, коротше, не чіткий зовсім, але так як я йду, сигналів дуже мало зовсім. Тому вирішив копнути. Копнув,
Сигнальчик трошки змінився, але я вже так краєчком ока побачу. Вискочив у нас кругляшок. Гурт, бачу, такий ребристий. Можливо, совєт. Ось він, давайте я візьму його. Ось так. Можливо, совєт, можливо, ходячка навіть бути. Не глибоко. Давайте разом з вами дістанемо. І подивимось. Так, то точно не ходячка. Угу. Це у нас, друзі, Австрійська імперія. Мій сигнал паршивий, це 10 гелерів, по-моєму. У них нікель, по-моєму, сплав. Нікелеві ідуть. І сигнальчик ось такий не дуже чіткий і такий пригуючий в чорне. Але приємно вже, приємно. Що це у нас виходить? 10 гелерів. Тому що гелери, чому гелери, як розрізняти? Тому що герб такий, як в гелері, ось такий. Орел там якийсь, двоголовий. На гелерах завжди такий герб стоїть. І рік у нас уже проглядається. ...1909, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Да, 909 рік. Ну! Як знахідка піде, приємно. Перша монетка, розмочилися, можна сказати. Ну, ми не падаємо духом. Пошуки продовжуємо. Не перемикайтесь. Що ж, друзі, ось і завершив я сьогоднішні свої пошуки. В принципі, проводив я таку невеличку розвідку. Великі надії були на будиночок лісника, але, на жаль, результату там не було. Напевно, лісник був або бідним, або скупим. І тримав свої всі цінні речі в надійних місцях. Значить, походив я і по старих дорогах. Багато гільз, війни, багато знахідок по війні. Ну, а так, результат скромненький, але приємний. Дуже сильно порадував мене перстень. До речі, напишіть обов'язково в коментарях, хто знає, який це може бути період. Ну і, як то кажуть, по стандарту. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться. Вам не важко, а мені приємно. Поширюйте відео в соціальних мережах. Ну і всім бажаю міцного здоров'я, гарних сигналів і крутих знахідок. Дякую всім за увагу. До зустрічі на нових пошуках. Пока-пока!